Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Криянова. Сьогодні будемо говорити про безкоштовний курс для опанування основ цифрової трансформації, який запускають у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступник директора комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Єдніпро-Дніпровської міськради» Роман Ростовський. Вітаю вас. Вітаю. Пане Романе, розкажіть, будь ласка, що це за курс, яка його основна мета створення? Ну, взагалі, як це почалось? Це почалось майже півтори року тому, коли до нас звернулись наші партнери з Естонії. Звернулись вони до нас з такою конкретною пропозицією написати спільний грантовий проєкт, який би змінив життя в Україні на краще. Цей проєкт фінансувався Центром міжнародного розвитку Естонської Республіки. От, і, власне, у нас було доволі широке коло взагалі того, чого ми могли зробити в цьому проєкті. Але ми вибрали саме розробити разом з нашими естонськими партнерами спільний онлайн-курс. Чому? Тому що ми, як молоде підприємство, яке почало впроваджувати реформи, а конкретно реформи цифровізації, зіштовхнулись з тим, що дуже багато громадян, а особливо, якщо ми говоримо там про співробітників шкіл, співробітників дитячих садків, саме наша цільова аудиторія, в яку ми більшість своїх сил щодо цифровізації вкладаємо, вони не особливо знайомі з основами цифрової грамотності і взагалі, що таке цифрова демократія. Вони було дуже багато проблем там з ЄЦП і так далі. Ну, не було розуміння, да, так, цих не було жодного розуміння і значення. Тому, власне, ми бачили в цьому проблему і взялись вирішувати цю проблему. Тому так. Ага, так, почули про мету. А от ви сказали, що основною аудиторією є саме школи, садочки, чи ще хтось, на кого націлений цей курс, для кого він особливо стане корисним? Взагалі цей курс має доволі таку широку цільову аудиторію. Я б не ставив конкретних вікових рамок. Це, умовно кажучи, від 16 років до 100+. Це буде корисно як і молодим нашим громадянам, які йдуть в доросле життя і повинні знати основи цифрової демократії, повинні знати, що таке петиції, і повинні стати повноцінною частиною нашого сучасного громадянського суспільства. Так, цей курс буде корисний і для чиновників, які впроваджують цифрові реформи. Також цей курс буде корисний і студентам, викладачам. Тому ми маємо таке доволі широке коло цільової аудиторії. Так. І, власне кажучи, самі спікери і сама програма курсу також розрахована на доволі широку цільову аудиторію. Дякую. Пане Романе, от яка команда, скільки це людей працювало над впровадженням такого курсу? Адже це велика, так масштабна, можна сказати, робота. Ой, насправді команда була досить велика. По-перше, я хочу сказати, що до команди «Єдніпро» над цим проєктом працювала майже вся команда «Єдніпро», були в неї залучені. Також до розробки цього курсу було залучено приблизно за 20 різних консультантів, спікерів, які потім і записували власні лекції до курсу. До цієї розробки був залучений університет Тарту, який, власне, і був ініціатором цього проєкту. Також була залучена Ольга Матвієва, це доцент нашої Дніпровської політехніки. Вона також активно співпрацює з університетом Тарту, тому вона була таким, виступала комунікатором між нами. Власне, якщо говорити про спікерів, то спікерів там доволі широке коло.
лише наші, але чи іноземних використовували? Адже з Естонією так проєкт реалізовується. Ось тут найцікавіший момент, що суть цього проєкту полягав в першу чергу, щоб ми змогли зрозуміти і охопити дві візії. Як і нашу українську візію, так і, власне, естонську візію. Оскільки за нещодавними рейтингами Україна є п'ятою у світі по цифровим послугам, Естонія є третьою у світі по цифровим послугам, і ми як такі, власне, світові лідери в цифровій трансформації подумали, що можемо дати людям щось добре. Так. Власне, в чому суть? 10 спікерів з України, які описують українську візію, а саме візію, там, в тому числі і цифрової трансформації в Дніпрі, так, і 10 спікерів із Естонії. Також ми запросили екс-президента Естонії Томаса Хендрікса Ільвеса. Він саме був таким рупором цифрової трансформації в свій час. Він починав запроваджувати цифрові реформи, починаючи з 2000-х років, коли ніде в світі ще, власне, про це і не думали. От. І особливим таким для нас моментом співпраці саме з Естонією в цьому курсі це було те, що історія успіху Естонії є доволі вражаючою. І ця історія успіху, вона завдячує собі не лише там вдалим економічним реформам, реформам децентралізації і так далі. Вона в тому числі в дуже великій мірі завдячує собі цифрові трансформації, тому що саме цифрова трансформація і цифрові реформи, вони змогли вдало повпливати на ефективність як і державного апарату, так і чиновницького складу. Тому саме показовий, в такому складі нам вирішили його розробляти. Дякую. Коли ж стартував курс і скільки учасників вже приєдналися до нього? Розкажіть. Курс стартував в червні місяці. Вже перша хвиля учасників у нас пройшла. За першу хвилю пройшло курс до 1000 людей. У нас вже є до 1000, так би мовити, наших випускників. Наразі ми запускаємо нашу другу хвилю курсу. До неї будемо активно залучати саме наші університети, саме студентський склад, оскільки почались період навчання. Тому я думаю, що студенти вже відпочили і з повними силами, з повною енергією будуть займатися і будуть навчатися. Романе, чи є якісь обмеження взагалі на кількість охочих, от скільки ви можете охопити людей цим курсом? Такої кількості немає. Ми залучаємо найширшу аудиторію. Ми хочемо, щоб цей курс пройшло якомога більше людей. Тому чим більше людей, тим краще. І вікових обмежень, як ви сказали. Вікових обмежень жодних немає. Я вже повторюсь, з 16 років та, в принципі, з 14. Ну, головне, щоб людина мала якісь хоча б базові знання, навички, вміння. Від старшої школи до 100+ років. Дякую. Давайте поговоримо про саму структуру курсу, скільки модулів він включає, що кожен з них охоплює, от сама тривалість і принцип роботи. Щодо структури курсу, насправді він складається з трьох розділів. Кожен розділ складається з 3-4 модулів. В кожному модулі у нас по 2 лекції. Одна лекція від естонського спікера, одна лекція від українського спікера. Саме це дозволяє в комплексі розуміти тему, в комплексі розуміти модуль, який описується. Власне, по самому контенту курсу, це у нас 15-хвилинні міні-лекції, так би мовити. До кожної з них розроблені матеріали для опрацювання, довідкові матеріали, презентаційні матеріали.
так би мовити, домашнє завдання. Навіть так? Так, звісно. Самоосвіта – це доволі важливий процес навчання. Після закінчення кожної теми йде невеличкий тест. Після закінчення кожного тесту в кожному модулі є змога отримати сертифікат про проходження. Який фідбек вже отримували від учасників? Що вони вам говорять? Як ви бачите їх результати? Щодо фідбеку, з нами зв'язувались представники університетів, як Дніпровського національного, як і Дніпровської політехніки. Фідбек був доволі класний. Зазначали, що цей проєкт наразі на такому зламі віків є доволі актуальним. І особливо актуальним є в контексті впровадження державних реформ цифрової трансформації. Власне, до нас звертались як і викладачі, так і студенти з абсолютно різних факультетів, з абсолютно різних спеціальностей. Це були і міжнародні відносини, це були і комп'ютерні науки, це були і менеджмент, і маркетинг. Тож, я думаю, що основної цілі ми досягли, а саме залучили якомога ширшу аудиторію до цього курсу. Дякую. Ви зазначили, що все проходить в форматі онлайн, так? Чи не виникало проблем із цим під час проведення курсу? І от більш детальніше хочеться про самих лекторів дізнатися, яка їх реакція була, як іноземних, так і українських, на такі курси. Так, звісно. Щодо цього, важливо розуміти, що курс має асинхронний варіант. Його проведення – це, повторюсь, міні-лекції. Тож, будь-хто з учасників курсу може в будь-який зручний для себе момент, в будь-якому місці зайти на сайт, відкрити лекцію, прослухати її, пройти матеріали. Тому ніяких особливих проблем у нас не виникало саме з проведенням курсу. Проте блекаути, які відбувались взагалі протягом серпня місяця, вони доволі повпливали на активність курсу. Тому зараз, оскільки ситуація вже трохи краща, плануємо залучити ще більше людей. Так, і це дійсно користуватися цією можливістю, допоки вона є. Які сертифікати отримують учасники після завершення курсу? Як вони можуть бути використані в їх подальшій професійній діяльності? Це є спільний сертифікат подвійний від сторони Дніпра і від сторони Тарту Естонії. Зі сторони Естонії його підписує голова Українського центру Тартуського університету. Зі сторони Дніпра сертифікат підписується директором комунального підприємства «Є Дніпро». Сертифікат зазначає, що студент пройшов 15 годин курсу, це пів кредиту. Власне, щодо користі цього сертифікату, я думаю, що тут більш важливо говорити про користь самого курсу і користь здобутих навичок, ніж про користь сертифікату. Проте від таких сертифікатів користь є. Є і при працевлаштуванні. Також ми будемо говорити з університетами Дніпра щодо врахування цього сертифікату для студентів, які пройшли цей курс. Під час вступу в навчання, так, враховувати? Тут швидше не під час вступу в навчання, а під час їх успішності, під час їх атестації, щоб він додавав додаткових балів. Тому що курс доволі об'ємний, там доволі багато тестів, і він розроблений насправді професіоналами. Ось так. А є такі, до речі, які не змогли пройти курс і не отримали сертифікати? Що з такими?
100% є люди, які починали проходити курс, але не завершили, не отримали сертифікат. Але мені здається, що це більше питання, не хотів би казати слово лінія, але... Самоорганізація, да, людини, так? Питання самоорганізації. Оскільки цей курс пройти можливо, у вас є декілька спроб необмежених пройти тести, тому, якщо тести не проходиш, звертаєшся до відеолекцій повторно, продивляєшся повторно відеолекції і проходиш тест без питань. Ось так, дійсно. Допоки триватиме це провадження цього курсу, як скільки ще хвиль ви плануєте запускати і допоки можна підключитись до набору на цей курс? Я думаю, що ми його не будемо обмежити в часі. Взагалі у нас є фінансування від Естонської агенції міжнародного розвитку, воно включає до листопада. Проте після листопада цей курс переходить повністю на забезпечення нашим підприємством, і наше підприємство буде надалі опікуватися його всебічною підтримкою, розвитком, модернізацією і так далі. Тому плануємо розвивати, завершувати не плануємо. Романе, що ж треба, як стати учасником курсу? Розкажіть, будь ласка, детальніше, адже це безкоштовний, так? І наголошуйте на цьому. Все просто. Треба прийти за посиланням курс «Єдніпро.ДПЮА», пройти коротку реєстрацію. Після цього вас повинен підтвердити адміністратор. Після підтвердження адміністратора курсу вам на вашу вказану електронну адресу прийде сповіщення, що вас активовано. Після активації можете приступати до навчання. І зважаючи на досвід попереднього курсу, можливо, дайте якісь ключові поради учасникам, тим, хто підключатиметься до цього курсу, аби його пройти вдало і все ж таки отримати сертифікат. Дав би пораду бути наполегливим, не зупинятися, завершувати все до кінця. І особливо приділяти увагу досвіду спікерів на цьому курсі, тому що вони мають дійсно великий досвід, і впитувати в себе як губка. Так, дякуємо. Нагадую, ми сьогодні говорили про безкоштовний курс для опанування основ цифрової трансформації, який запускають у Дніпрі. В гостях нашої студії був заступник директора комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Єдніпро Дніпровської міськради» Роман Ростовський. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!